«Шкода здоров'ю» за привабливою обгорткою. У центрі Дніпра провели акцію, присвячену боротьбі із курінням. З великої моделі упаковки цигарок активісти зірвали кольоровий верхній шар. Під ним ховалося зображення чорних легень. Таким чином хотіли продемонструвати – виробники тютюнових товарів вдаються до маніпуляцій, а за гламурною обгорткою – небезпека. Учасники акції поширювали листівки з інформацією про законопроект 2813. Його мета – впровадити жорсткіші правила для ринку тютюну. 31 травня світ відзначає День без тютюну. До цієї дати подібні акції проходять у багатьох містах України. По факту це наркотик, який вбиває людей, вбиває громадян, вбиває українців. Щороку він вбиває тисячі, десятки тисяч громадян України, але при цьому держава нічого не робить для того, щоб захистити нас від тютюнових виробників.